Привіт, хлопчики! І привіт, дівчатка! Готові більше дізнаватися про лісового звіра вовка? Тоді продовжую! Від лютого морозу вовка захищає густе хутро. А під хутром біля шкіри є підшерсток, який зовсім не намокає. Бо довге, жорстке хутряне волосся відштовхує сніг і відштовхує воду. Тож у такій шубі вовкові не страшна ніяка зима, та й будь-яка непогода. Ось такий цікавий факт. Пока, малята!